Спасибо. Я думаю, что, не знаю, я для кого, для меня сильное откровение было. Ну, перед тим, як допустим, я приймав причастя, я молився і каявся. Каявся, всі ми живемо, і де то залишаєш і так далі. Ну, конкретно там, допустим. Ну, я можу сказати, що там дивився, допустим, телевізор, не вовремя, а бив глаза. Куди, а витріщився туди. Ну, і стояв і каявся перед Богом, що перше. В деяких церквах, якщо людина зрішила, її не допускають до причастя. Ми не то, що ми повинні стати достойними і потім причащатися. Ми, коли причащаємося, омиваємося кров'ю Господа нашого Ісуса Христа і становимося достойними. Ми становимося достойними. Тепер, саме основне, що я отримав откровення, що це саме. Я каюся перед Богом. Це мої відносини з Богом. Це мої вічні відносини з Богом. І оце саме основне. Сатана до цього не має ніякого відношення. Щоб ви не подумали, що ви грішні, ви омиті кров'ю Ісуса Христа. Ви святі. І так дивиться на вас духовний, весь духовний світ. І щоб ви не подумали, що коли ви згрішили, щоб ви не ждали чогось поганого. Чогось поганого, що прийде щось погане. То, що я каюсь, це мої вічні відносини з іменем, з Творцом, з Богом. Щоб ви завжди ждали хорошого. Не на основі того, що ви зробили, а на основі того, що зробив Ісус. Так що, то, що я каюся, це мої відносини з Богом. І сатана, це тебе взагалі нічого не касається. Так що, от так от. Зрозуміли? Ви зрозумієте сам принцип. От, зрозуміли сам принцип, слава Богу. Так що, я жду хорошого. Алілуя! Жду благословення. Амінь. Отак все просто і ясно.